До нас в гості завітали люди, які роблять для цього велику справу. І саме з ними говоритимемо про це детальніше сьогодні. Отож, Ірина Гірняк, завідувачка сектору у справах сім'ї, управління сім'ї, молодіжної політики і захисту дітей, а також Тетяна Горбоніс, директор комунального закладу Тернопільської міської ради, Тернопільський міський центр соціальних служб. Доброго ранку. Раді вас бачити, направду, у цій студії. Тішимося, що матимемо можливість поговорити про важливе, про нагальне, про актуальне, тим паче сьогодні такий день. Але я пропоную розпочати все ж таки із теми кризової кімнати, яку відносно недавно відкрили у Тернополі, саме 19 жовтня. Вже, можливо, навіть можна буде підбити певні підсумки, так, невеличкі функціонування цієї кімнати. Давайте для тих телеглядачів, які зараз нас дивляться, трішечки окреслимо функціональне призначення цієї кризової так званої кімнати у Тернополі. Так, дійсно, 19 жовтня у нас відбулося офіційне відкриття кризової кімнати для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Завдяки фонду ООН галузі народонаселення, завдяки реалізації спільного проєкту Тернопільської міської ради і проєкту, який реалізує даний фонд «Трамплін рівності», нам вдалося відкрити ось таку кімнату, де мають можливість перебувати до 10 діб, а якщо є необхідність, і 20 діб можуть перебувати особи, які постраждали від домашнього насильства. Взагалі-то це перебування орієнтовно більше на жінок з дітьми. Так. Кімната – це передбачає якраз перебування матері з дитиною. Тобто є відповідно облаштовані для цього ліжко-місця, є відповідні санітарно так технічні умови, є для цього, для комфортного перебування, там досить гарно облаштована кухня, де може собі мама і для дитини, і для себе приготувати їжу. І, звичайно, цілодобово працює там фахівець соціальної роботи, який має відповідну освіту і може допомогти жінці розібратися в тій ситуації, яка сталася, десь допомогти їй зрозуміти і підвести до певного рішення виходу з тієї ситуації, яка сталася. І це є безпечно. Безпечне середовище, безпечне місце. Кризова кімната – це вона створена з метою якраз того безпечного середовища для жінки, для дитини, для того, щоб вони відчули себе не тільки в безпеці, але й отримали якусь кваліфіковану, не якусь, а певну кваліфіковану допомогу для того, щоб вийти і розірвати коло. Коло, як ми кажемо, коло насильства. Ось за цей період, якщо дивитися сьогодні, 25 листопада, вже місяць з хвостиком. Звичайно, в нас були телефонні дзвінки від осіб, які хотіли би вже там перебувати. Ось, але ця кімната, вона тільки якраз і створена для тих, хто постраждали від домашнього насильства. Не ті, які втомилися просто від сім'ї, розумієте? Це важливо відсіювати такі різні причини, але я б хотіла зрозуміти алгоритм. Як людина дійсно може потрапити у цю кризову кімнату? Хто може, хто не може, кого там не варто туди приводити? От розкажіть детальніше про це. Алгоритм дій такий. У нас, якщо поступає дзвінок на лінію 102 щодо вчинення домашнього насильства, то, звичайно, за відповідну адресу виїжджає відповідна бригада, яка в нас є 4 екіпажі поліції, які працюють по домашньому насильству, якраз на території нашої громади. Вони виїжджають, вони вивчають ситуацію, і якщо бачать, що є неможливе перебування там жінки з дитиною, вони одразу ж пропонують їй перебування в безпечному місці, тобто в кризовій кімнаті. І інформують про умови перебування. Тобто там є певні умови, ось де людина підписує про нерозголошення, відповідні документи, вона погоджується з тим режимом, режимом дня перебування якраз в тій кімнаті. Ось. І для того, щоб для неї це було безпечно, і для тих людей, які з нею працюють на місці. І відразу ж екіпаж її відвозить, як тільки вона погоджується. Тобто це все має
має в нас відпрацьовано бути зі всіма формальностями, зі всіма зборами, речами до 2 годин. Ми собі таку так, поставили, таку планку поставили. Ось. Але, звичайно, як тільки людину привезли, вже людина погодилася, її зустрічають фахівці соціальної роботи, вони з нею працюють, людина може відпочити собі, до неї на наступний же день прийде обов'язково і психолог, і людина, яка має юридичну освіту, для того, щоб поспілкуватися, для того, щоб вона для себе могла визначити якісь певні вже дії подальшому. До 10 днів вона може перебувати. Якщо буває така ситуація, що вона для себе не прийняла ніякого рішення і є потреба залишитися, то десь наші правила дозволяють перебування до 20 днів. Але ми будемо старатися все-таки допомагати людині, щоб вона собі прийняла рішення до 10 днів. Можна звернутися ще і до нас в Центр соціальних служб. Так. Можна звернутися до нас за телефоном 43-31-00, це наш телефон довіри. Можна підійти до нас на Медову 3, де фахівці із соціальної роботи зможуть провести первинне консультування, первинне соціально-психологічне консультування. І визначаться вже тоді потреби, наскільки є потреба розміщення жінки з дитиною в кризовій кімнаті, можливо, їй потрібно запропонувати інші якісь дії. У нас є інші, наприклад, такі пропозиції, якими вона може скористатися. Тобто не завжди одразу потрібно викликати поліцію, а можна звернутися безпосередньо в центр, власне, до вас і поспілкуватись. Так, звичайно, і в нас ще нам дуже повезло, хочу сказати, в тому, що у нас всі фахівці пройшли відповідне навчання завдяки фонду ООН галузі народонаселення, як і ті, які працюють в кризовій кімнаті, так і ті, які працюють в Центрі соціальних служб, якраз в напрямку надання первинної психологічної, соціально-психологічної допомоги. Хочеться також додати, до нашої розмови приєдналася Христина Білінська, це начальниця управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міської ради. Раді також бачити. Доброго ранку. Це справді сьогодні в нас важлива тема, актуальна, про це слід говорити, це слід, зрештою, ілюструвати. І не можемо не запитати і не оминути теми стосовно певної статистики звернень. Чи часто взагалі звертаються за допомогою в Тернополі і в Тернопільській області? Ну, якщо навести статистику, то можна, я так додам, то в нас ще, я вже сказала, що всі телефонні дзвінки поступають в більшості, так, на лінію 102. Так. Ось, і поліція якраз інформує нас, соціальну службу, про те, що сталися такі випадки домашнього насильства в присутності дітей. І не тільки присутності дітей, але й стосовно дітей. Є різні такі випадки. І якщо брати статистику, то в нас, наприклад, було здійснено в минулому році 207 виїздів мобільної бригади соціально-психологічної допомоги за весь рік. То у цьому році якраз на 22 листопада було здійснено 287 таких виїздів. Дуже зросла в нас статистика звернень, дуже зросла повідомлення. Ну, нам кажуть, що це хороший є показник, оскільки люди проінформовані, вони знають, куди звертатись за допомогою, і знають, що не дадуть допомогу. Ось це. І зрештою, мабуть, зникає таке шаблонне мислення, яке притаманне українкам, що не варто виносити отакі проблеми з дому, воно якось все самостійно, спокійно налагодиться. Це дуже добре, що з'явилося насправді більше звернень саме з такими мотивами, що людина готова вже про це говорити іншим людям і звертатися за допомогою. Я точної цифри вам не можу сказати, але взагалом на лінію 102 поступило понад 2000 заяв з приводу домашнього насильства, не тільки стосовно дітей, а в загальному. Але і виїзди завжди в поліції відбуваються. І воно, ну, а далі вже працює, якщо треба, то працює мобільна бригада. Понад 2000. Однозначно, насправді, слід зазначити про те, що у нас працює така ціла мережа таких спеціалізованих різних закладів і різних заходів, що стосується протидії насильства. Окремо, у нас є створена координаційна рада при Тернопільській міській раді, і, власне, очолює заступник міського голови, профільний заступник наш, який займається гуманітарним, власне, напрямком, це Володимир Євгенович Дідич. Відповідно, є в нас уповноважений так, орган, так, котрий координує, це сектор сім'ї, власне, Ірина Ігорівна, котра координує питання протидії насильства в тому числі міській територіальній громаді.
Зокрема, є мобільна бригада, про те, що говорила Тетяна Володимирівна, на мобільній бригаді є включені, так, і працівники Центру соціальних служб, тому що у нас створена при Центрі соціальних служб, служби у справі дітей, поліції, так, і деяких фахівців вже, принаймні, куди будуть далі рухатися. Зараз в нас добре є налагоджена між відомчих взаємодії, ми комунікуємо і взаємоінформуємо, так, один одного. Якщо не дійшла заява до нас, то можна теж звертатися в сектор сім'ї. Управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей. Ми знаходимося на Шевченка 1, 11 кабінет, 10 кабінет, я перепрошую, так, 10 кабінет. Власне, там теж може надати кваліфіковану допомогу і, відповідно, всі направлені листи, перенаправлені можуть теж надати сектор сім'ї отримати, так, і повідомлення розіслати іншим суб'єктам взаємодії, так. Додатково ще в нас є служба дітей, справи дітей, так, тому що зазвичай дуже часто, коли відбуваються такі речі, то є присутності діти, так, і діти можуть або бути психологічно травмовані, так, або можуть бути і фізично в тому числі, тому що є на зі такі звернення, тому обов'язково ці працівники теж долучені. Додатково ми будемо зараз, вже я думаю, що на тижні буде вже є проект рішення про те, що ми утворимо міждисциплінарну команду, де вже буде випадки розглядатися по тих чи інших дітях, так, вже разом із спеціалістами, разом вже комплексно це буде розглядатися, це вже нижчий рівень, так. Загалом варто зазначити, що насильство це не така індивідуальна тема, так, яка це не те, що ми можемо закрити вдома і не виносити. Так, дуже важливо розуміти про те, що можна говорити. Про це треба комунікувати і обов'язково не бути наодинці з цією питанням, з цією проблемою. Тому що якщо було раз, то повториться багато-багато разів, і це однозначно 100% так і є. Я б хотіла повернутися ще до моменту стосовно статистики. Так, звикли думати, знову ж таки, шаблонне мислення, що насильство вчиняється в основному над жінками, над дітьми. Що стосовно чоловіків? Тому що такі випадки теж є, мабуть, їх менше з різних причин, так? Чи є такі випадки? На нашій практиці фактично, буквально, може, 2-3 випадки було і не підтверджене домашнє. Якщо було, то й більше психологічного характеру насильство. Далі виклику поліції і якоїсь певної розмови, чоловіки, напевно, ще соромляться того, що над ними вчиняється якесь насильство, він ж чоловік. Ну так. Це шаблонне мислення, стереотипи наші дуже багато чому заважають. Але знову ж таки, варто усім чоловікам теж пам'ятати, що вони теж можуть сподіватися на допомогу, і ні в якому разі не потрібно це тримати у собі, навіть якщо мова йде про психологічне насильство або інші форми, окрім фізичного. Ви знаєте, ми вже зазначили, що, зрештою, кількість випадків звернень збільшилась, але хочемо завжди, як і в будь-якій іншій сфері, зрозуміти, чи є дотичність саме COVID-19 до цього, коли ми з вами на превеликий такий час залишилися в закритому просторі. Чи стало це також причиною звернення? Чи збільшились причини звернень, можливо, саме через це? Якщо брати взагалом по Україні, то нам цифри показували, що дійсно збільшилось. Збільшили звернення. Коли ми брали чисто по місту Тернополю, по нашій громаді, то у нас навпаки була зменшена кількість. Ми шукали причини в перші місяці. Думаємо, чим же ж ми відрізняємося, що таке сталося. Але з'ясували для себе те, що в нас якраз в цей період дуже багато виїхало з міста Тернополя. Це як студентської молоді, які повернулися, тому що були карантинні обмеження, навчання не було в навчальних закладах. В нас багато виїжджало діточок, повивозили дітей в села, там до дідусів, до бабусь, тому що батькам потрібно було працювати. І тому в нас в перші місяці як таких виїздів не було. Були дуже 1-2 на день повідомлень. Тобто це в порівнянні з тим, що в нас буває 9, 10, 11, от так, як це зараз відбувається, то таких випадків в нас не було. У нас були досить такі цікаві випадки, коли вже викликали діти поліцію відносно своїх батьків. Чому? Тому що діти навчалися, робили уроки онлайн, а домашні завдання приходилось виконувати, і батьки старалися дітей проконтролювати, наскільки вони виконують домашні завдання, допомогти. Не всі дітки погоджувалися з методами навчання, допомоги батьків, і викликали на батьків поліцію. Ну і, звичайно, таким батькам потім приходилось бігати і по наших службах, і по поліції пояснювати, якими методами вони
допомагали. Ось казали, більше ніколи з дитини не буду вчити англійську мову чи математику. Тобто такі випадки були. Були в нас такі випадки, коли дітей закривали вдома, тому що батьки йдуть на роботу, а діти мають бути то. Діти чи відкривали вікно, чи відкривали там двері, йшли собі гуляти. Діти хотіли спілкуватися. Для них сидіти в квартирі це було важко. Ось і були неодноразові виклики поліції, де батьки приходили вдома, дітей немає. Дитина залишила мобільний телефон вдома. І тоді піднімали всіх на ноги, шукали дитину. Дитина знаходилась біля сусіднього під'їзду, але ж мама прийшла, дитини немає. Тобто були у нас такі виклики, цікаві, такі, що в нас не досить часто трапляються. А далі так, а далі пішло вже збільшення, після першого кварталу вже пішла. Думаю, ви зі мною погодитесь 100%, що наявність кризової кімнати, робота різноманітних соціальних служб, коли вже до них звертаються так і люди, це вже робота із певними наслідками певного виду насильства. Давайте поговоримо про протидію, інформаційну протидію. Знаємо, що сьогодні у Тернополі планується дещо масштабне і надзвичайно важливе. Давайте проанонсуємо. Тернопіль взагалі є учасником був учасником проекту «Трамплін до рівності» спільно з фондом ООН. А на даний момент він є учасником проекту «Міста і громади вільні від домашнього насильства». І сьогодні в більш ніж 30 містах України одночасно пройде від така специфічна акція в перший день початку кампанії 16 днів проти насильства, створи свій маніфест в підтримку постраждалих осіб або проти насильства. Це проводиться Тернопільська міська рада проводить дану акцію спільно за підтримки фонду ООН в галузі народонаселення. На Театральній площі з 12 до 3 години буде розміщено великий банер помаранчевого кольору, і кожен бажаючий може підійти і написати свій маніфест підтримку постраждалих осіб і також проти насильства. Потім ми цей банер будемо. Перші 16 учасників отримують заохочувальні призи. Це торбинки ось такого типу, розірве коло. Тематичні торбинки. Перші, символічно, що перші 16 учасників. Екоторбинки. Екоторбинки, так. Другі 16 учасників отримують ось такі блокноти, також тематичні, розірве коло. Так, Тетяна Володимира, то вам. Я допоможу. Так. І, а решта учасників отримують символічні браслети, розірве коло насильства. Тримаю вас. Маруємо вам пасені, принагідно запрошуємо. Так. Дякую. Якщо говорити про попередній рік, чи багато взагалі тернополян доєдналися до цієї акції? Чи слід багато очікувати тернополян і цьогоріч? Думаю, що так, тому що ми цього року отримали свого консультанта. В питанні протидії та запобігання домашньому насильству муніципального, це Шкуратова Яна, наша громадська діячка. Також інформаційна кампанія постійно ведеться в нами, якісь пости пишуться, публікуються, збирається координаційна рада. Ми дуже гарно співпрацюємо з поліцією, проводяться тренінги, семінари. Я думаю, що цей якраз збільшення кількості звернень свідчить про те, що ми йдемо в правильному напрямку. І ми були готові до цього, тому що ми розуміли, так, що якщо ми будемо інформувати, кількість звернень буде однозначно збільшуватися. Чи це у поліції, чи це в центрі соціальних служб, чи це в секторі сім'ї. Так, це однозначно так. Додатково ще часто засідаємо з координаційною радою, це де всі суб'єкти взаємодії, туди входить і додатково і суд, так, наші суддя, прокуратура, яка власне недавно війшла, це для нас теж дуже вагомо і важливо. І насправді за участі координаційної ради ми направляємо в ту чи іншу, наприклад, напрямок тих чи інших моментах, що стосується протидії домашнього насильства та за ознакою статі. Тому що якщо в нас немає потреби, ми завжди про це говоримо. Ми можемо говорити про багато про інших моментів, якщо немає потреби. Найтака ознаковіша, це якраз кризова кімната, тому що минулого року, коли ми робили координаційну раду, коли зділ тоді ще був по протидії домашнього насильства за ознакою статі, спільно із суб'єктами, так, це і громадські організації, це і поліція, це і ювенальна превенція і так далі. Відповідно, ми визначили таку потребу, що, наприклад, людини забирають жінку, дитину, чоловіка. Ми куди будемо, потім, так? Куди потім, так? Тому що в притулок, там треба ПЛР-тести здати, флюорографію і так далі. А що ж з ними робити вночі?
Так, якраз, власне, ми говорили про розвиток кімнату, цілодобове перебування, що там мають бути працівники, чи це по телефонному дзвінку, відповідно, якраз відбувається дана співпраця. Так? І насправді це вдалося тільки тому, що є координаційна рада, тому що є добра взаємодія між різними суб'єктами протидії домашньому насильству. Зрештою, ви сказали, що дійсно сьогодні стартує така акція. Це акція перша, але наступні 16 днів теж щось відбуватиметься. Де знаходити інформацію про певні події, про певні такі важливі речі, якщо люди хочуть доєднатися? Вся інформація розташована на сайті міської ради, на сторінці управління у справах сім'ї у Фейсбук, у Інстаграм сторінці буде розміщена. Також принагідно хочу запросити усіх тернополян, бажаючих переглянути фільм, який ініціювала, зйомку якого ініціювала почесна амбасадорка фонду ООН в галузі народонаселення Маша Єфросиніна «Розірви коло». Це про двох жінок, які йдуть на шляху боротьби з насильством, який відбуватиметься в приміщенні кінозалу Тернопільської кінокомісії на Франка 8. Переглянути може, прийти і переглянути даний фільм можна 29 листопада о 1-й годині, звичайно, за наявності ПЛР-тесту або сертифікату. Так, це так, абсолютно безкоштовно. Безкоштовний перегляд фільму. Ви знаєте, ми згадували сьогодні також на початку ефіру стосовно різноманітних додатків, які починають функціонувати для того, аби протидіяти насильству. Як часто також можна звернутися в Тернополі, можливо, саме за допомогою фахівця, чи в телефонному режимі, чи в онлайн-форматі? Бо не кожен має одразу відвагу йти і з кимось говорити ось так очі в очі. Чи телеграм-бот, до прикладу, чи анонімно? Є, чи є так. Така функція? На даний момент нас буде 10 грудня засідання координаційної ради. У нас є телеграм-канал, свій особистий ніби координаційної ради. І там вже працівники поліції, суду понаскидали зараз кілька таких різних версій. Тобто там коліжанка, яка буде йти з тобою і говорити по телефону, коли тобі страшно по вулиці йти. Вже по Україні запускають такі. Ми вже накидали, що ми хочемо прослухати, поговорити про це на координаційній раді. Або якийсь телеграм-бот, або канал якийсь, щоб я написала, мені страшно, що мені робити. Біла стрічка зараз, не бачу, популярна. Тобто це все буде обговорено на засіданні координаційної ради 10 грудня. Додатково однозначно інформувати, тому що не завжди ці чат-боти, так, зрештою, є до кінця кваліфікованими, так, конфіденційними і так далі, які можуть дійсно надати, це основне право, не нашкодь, так? Тому важливо, що ми обговорили дане питання на координаційній раді, поспілкувалися з різними представниками, оскільки після цього вже веде як наслідок, це вже інформування тернополян однозначно. Зрештою, маємо певну реакцію на нашу сьогоднішню розмову і запитання від однієї із глядачок. Вона пише: «Доброго ранку, кризові кімнати дуже потрібні, хотілося б мати номер телефону, куди телефонувати?» Можете зателефонувати за номером телефону 43-31-00. Це є наш телефон довіри. З вами поспілкується фахівець із соціальної роботи на різну тематику. І ви вже в розмові визначите, наскільки є потреба в тій чи іншій ситуації перебувати якраз в кризовій кімнаті. Ось перед тим, як писати, якщо є така дуже вже нагальна потреба, зразу телефонуєте на лінію 102 і викликається, звичайно, в нас екіпаж поліції, який працює по домашньому насильству. Але якщо нема такої потреби, ви можете зателефонувати і поспілкуватися. Можливо, також є те, чи можуть звертатися не тільки тернополяни саме за допомогою до кризової кімнати, а також мешканці і Тернопільщини. Це абсолютно безперешкодно і для них також. Ні, на даний момент кризова кімната орієнтована для мешканців Тернопільської міської територіальної громади. Ми надаємо пріоритетність, так, Тернопільської територіальної громади, оскільки там ми відповідно до ми теж давали запити, скільки може бути одночасно, скільки приблизно може бути випадків, так, на тимчасове перебування тих людей, котрі постраждали від домашнього насильства та за ознакою статі. І, власне, якраз ми десь говорили про максимально 6 людей наповненість. Так? Тому, власне, так і ми передбачали і створювали дану кризову кімнату.
Насправді, ми вам щиро дякуємо за сьогоднішню розмову. Насправді, це надзвичайно важливо і не тільки 25 листопада, а зрештою щодня. І тішимося, що дійсно жителі Тернопільської громади мають можливість, можливість звернутися до людей, які 100% їм допоможуть і скерують у будь-якій життєвій ситуації. І хочемо вам нагадати, що сьогодні у студії «Твого ранку» були Ірина Гірняк, завідувачка сектору у справах сім'ї, управління сім'ї, молодіжної політики і захисту дітей, Тетяна Горбоніс, директор комунального закладу Тернопільської міської ради, Тернопільський міський центр соціальних служб, а також Христина Білінська, начальниця управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міської ради. Ми дякуємо вам. Дякуємо вам. І усім глядачам знову ж таки хочемо нагадати, що вже сьогодні ви можете долучитися до всеукраїнської акції «Розірви коло», яка проходитиме на Театральному майдані, і стартуватиме вона вже о 13:00. 12:00. Тому доєднуйтесь.